Рух окупантів у бік Бердянська сповільнився, але не зупинився, пише радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. За його інформацією, росіяни везуть БК та паливо. Окрім того, загарбники розпакували ще один полігон на території Маріупольського району. Зараз загалом у місті та районі прибуває до 40 тисяч військових армії РФ. За словом Андрющенко, кількість особового складу зменшилася, адже багато кого перекинуло на фронт. Водночас нове поповнення вже тренується. Крім того, сьогодні стало відомо, що чергові 1500 тонн українського зерна вийшли з Маріупольського порту. Зараз корабель на шляху до каналу. Ідентифікаторів на ньому немає. Радник міського голови інформує, що трафік з порту прискорився. Приблизно одне судно в три доби. Варто відзначити, всі вони малої вантажності. Ймовірно, належать де-факто підконтрольні Міноборони РФ «Розкапстрой».